Живописна ретроспектива Богдана Бринського. До свого 60-річчя художник представив понад півсотні картин. Найдавніша – «День прийдешній», датована 1991 роком. Дивлячись на свої роботи, автор констатує – за 30 років нічого не змінилось. Ви подивіться самі, вони майже рівні. Коли сідаєш за роботу, не знаєш, що там буде. Що там вже так, щось там бурлить, щось має бути. А що буде, я не знаю. Яка тематика, що там буде, вони потім… Виходить рідне моє. Як писав кожну картину, художник пам'ятає до деталей. Гурика я не хотів малювати. На 9-й день, 9 день було за Ромком. Після церкви вже потім я десь вечором сів, я вернувся сходами вниз з майстерні, вернувся, намалювався коло Шевченка і все. Такого заливало сльозами. Я мусив то зробити. Таку знакову виставку художника, кажуть відвідувачі, очікували з нетерпінням. Дуже важливо для нашого міста, і для регіону, і для України, мені здається, і для світу загалом. Богдан володіє кольором, у нього роботи завжди просякнуті символами, і не тільки форми, а й кольору так само. От тематика, власне, тематика є для мене найбільш цікавою і знаковою у його роботах. Він завжди небайдужий до того, що відбувається з нашою нацією, з народом, з державою. Його роботи не тільки сприймаються як візуально, вона і має свою якусь музику, вона має якусь свою символіку, поетичність, історичність. А інакше, кажуть друзі Богдана Бринського, й бути не може. Мовляв, такі картини виходять із-під пензля справжнього патріота своєї країни. Як людина, надзвичайно хороший товариш, дуже має чітку громадську позицію, дуже щирий і завжди радо йде на допомогу. Людина, яка багато працює, яка любить наш край, він об'їздив всю Україну, він дуже багато був за кордоном. Експонуватиметься виставка живопису Богдана Бринського впродовж 3 тижнів. Мар'яна Джерч, Костянтин Ванджурак, телерадіокомпанія «Раї».